ще цього року було бажання конгресменів ухвалити цей бюджет, в якому передбачено насправді от якраз найрекордніша сума для допомоги Україні, а це зараз вже понад 45 мільярдів доларів. Оця сума, яка передбачена на наступний рік. І було дуже багато контроверсій з приводу того, чи зможуть Сполучені Штати, чи зможуть Конгрес Сполучених Штатів ухвалити цей бюджет ще в цьому складі Конгресу. І це важливо розуміти в тому контексті, що насправді майже всі республіканці не проголосували за цей бюджет, і лише через те, що більшість у Палаті представників сьогодні ще зберігають демократи, вони його таки проголосували. І ось це означає, що Україна практично має, так би мовити, гарантію в якійсь мірі на фінансування, на допомогу у наступному році. І вже не буде цих суперечок з приводу того, буде чи не буде, що в принципі відбувається дуже часто, практично кожного року в загальному по бюджету Сполучених Штатів, а зокрема в цій ситуації Україна дуже залежна від цього, тому це було дуже ключове, що це таки ухвалили. Щодо оборонного бюджету, ви знаєте, все пов'язано з одним і тим самим, з війною в Україні. Сполучені Штати однозначно чітко заявили, що вони будуть робити все для того, щоб допомогти Україні. І вся це збільшення допомоги якраз все пов'язано з цим. Це і на допомогу безпосередньо Україні амуніцією із різного типу зброї, так само допомога з сусідам України і країнам НАТО, і країнам-сусідам, які сприяють чи допомагають Україні в тому, щоб вона вистояла у цій війні і перемогла. І третє – це допомога так само власному оборонному бюджету, який буде, не бюджету, а оборонній промисловості, яка буде виробляти зброю і амуніцію для України також. Тому що ми знаємо, що жодна країна, чи НАТО, чи навіть Сполучених Штатів на сьогодні не має достатньої амуніції, тобто ніхто не розраховував на таку тривалу і складну війну. І тому зараз вся оборонка, як в країнах НАТО, так і в Сполучених Штатах, зокрема, мусить приготуватися і почати активно, так мовити, забезпечувати свої склади додатковою зброєю для того, щоб поновити ці запаси зброї.